Члени виконкому затвердили проект бюджету Луцька на 2018 рік. За словами очільниці департаменту фінансів та бюджету, яка зачитувала проект, загальна сума видатків – майже 2,5 мільярди гривень. Цього року особливу увагу приділили освіті та медицині, бо з держбюджету дають замало грошей. Освітня та медична субвенція в бюджеті міста передбачено, бюджету міста передбачено в сумі 255,1 та 169,3 мільйона. І, відповідно, це значно менше від показників поточного року. Чимало дискусій було щодо питання фінансування сфери туризму. Відомо, що туристичний збір за 2017 рік склав близько 260 тисяч гривень. Але на фінансування цієї галузі у бюджеті заклали суму у 6 разів більшу – 1,5 мільйона гривень. Деякі депутати заявили, що це – пусте витрачання грошей з міської казни. Проте секретар міськради навів свої аргументи. Міська рада – це не структура, яка займається виключно зароблянням грошей. Так, туристична галузь. Сьогодні ми вкладаємо більше, ніж вона дає віддачі. Коли ми говоримо про туристичний збір, а давайте говорити, що кожен турист, приїжджаючи в наше місто, залишає кошти. Після обговорень проект таки затвердили. За нього проголосували 12 членів виконкому із 13. Остаточно проект затвердять депутати міськради на наступній сесії.